Негода руйнує Великобританію. Особливо вітри лютують в Шотландії. Вони зриваються до 250 кілометрів за годину. Автомобілі просто зносить. Литовище Эдинбург скасовує рейси. Не працюють залізниця та автомагістралі. Тисячі будинків без світла. Школи, дитсадки, державні установи зачинені. Влада радить людям бути обачними і не виїжджати на траси. Муніципалітети готуються до великих повеней.